Бійка за владу. У Рівному сьогодні силою з'ясовували, хто голова облради. Чи поновлений судом представник радикальної партії Володимир Ковальчук, чи обраний йому на заміну представник БПП Олександр Корнійчук. Обом на допомогу приїхали народні депутати з Києва, але нікому це не допомогло. Чому? Розкаже Ірина Михалевич. Такого у Рівненській облраді не було навіть під час Революції Гідності. У білій сорочці колишній голова обласної ради – представник радикальної партії Володимир Ковальчук. На початку березня депутати усунули його з посади за те, що не зміг організувати роботу облради. Після цього одразу ж обрали собі нового очільника – представника блоку Петра Порошенка Олександра Корнійчука. Та екс-голова не змирився, подав до суду і двічі виграв. Спочатку в місцевому, Рівненському, потім в апеляційному Житомирському суді. Розібратися з кадровим питанням мали б сьогодні на сесії. Радикали хотіли перенести засідання, їхні опоненти намагалися будь-що провести. Зрештою, Олександр Корнійчук оголосив сесію відкритою. Присутні почали співати гімн. І тут в президію полетіла пляшка з водою. Імпровізований снаряд влучив в око Олександру Корнійчуку. Під бровою виступила кров. Хтось намагався приборкати пристрасті, але марно. До зали викликали спецпризначенців. Щойно вони увійшли, галас вщух. Всі заспокоюються, депутатів просили присісти, всіх присутніх теж спокійно себе вести в цій залі. Хто в президії просив би знову ж таки дотримуватися всіх вимог законів. Після цього обидва голови пішли в кімнату для переговорів. Їх не було приблизно годину. І ось рішення. Спільне таке власне рішення. Написав заяву я, написав заяву пан Володимир. І ми вважаємо, що це стало шляхом, стало, скажімо, результатом вирішення тієї конфліктної ситуації, яка на початку сесії склалася. Я особисто приношу вибачення перед громадою області за те, що сталося, але ви розумієте, що прийшли певна група осіб, яка нам заважала пройти взагалі на президію, ну, стати на своє місце і вести сесію. Тому відбулися такі події, але ми вже говорили в своєму виступі, що ми перегорнули цю сторінку. А Олександр Корнійчук додав, знає, хто його скривдив, але пробачає. Я не буду писати заяву на людину, хоча я бачив і знаю, хто це вона, так далі. Ну, відбулося, то відбулося, да? Але скаржитися в міліцію на ці дії цієї людини я не буду. Відтак обоє голів звільнилися за власним бажанням. Водночас не виключають, що балотуватимуться на цю посаду знову, вже на наступному пленарному засіданні. Ірина Михалевич, Дмитро Сидор, Назар Мідріган. Новини на Першому.